надзвичайно неприємно проти нього стояти. Тімбер. А от Team Liquid досить такі більш нетрадиційні в них бани, а саме Шейкер. Він не дуже часто з'являється в першій стадії бану. От, а все решта, в принципі, більш-менш таке. Ну і от троль. П'ятий блок. Ну так, так. Троль, Некрофос, дуже популярні зараз герої. Той самий Пугна. Ну, Сікрет, що будуть блокувати. Проти чого не захоче грати Пупей, ну, зараз. Поки що, поки що не зрозуміло, що взагалі хоче грати Пупей, чи в, ну, в якийсь пуш на ранній грі, чи вже більш на лейт. Ну, звичайно, Enchantress може трошки підпушувати, але зараз все-таки цей герой виконує трохи іншу функцію, тим більше на п'ятірці. Тому тут поки що ти не знаєш. І, напевно, це проблема для Liquid. Вони поки що, тобто вони вже відкрили, по суті, свій офлейн, і їх зараз можна законтрити. Я, власне, думав про ДП, хотів сказати, що ДП не в бані, можливо, Пей захоче забрати, він і блокує. І Void Spirit. Void Spirit. Також може і в центр піти, і на третю позицію. І навіть на першу. І на керрі. На керрі, так, ми бачили вже декілька войтспірітів, які, до речі, непогано стояли свою лінію. Через 1-3 ти прокачуєш. Пробити щит його, ну, досить таки важко на початку, якщо це не нюки, а саме фізична атака. Ну і контроль від Ремнанта теж допомагає. А тут вже, дивися, тут вже буде у Пупея сповільнення. Потім ще йде оцей контроль Ремнанта і Тускар. Тобто, якщо ці три герої будуть на одній лінії стояти, вони постійно можуть вбивати, ну, будь-яку ціль. Ти нічого з цим фізично не можеш зробити. Хіба що це буде якийсь герой з блінком, але, ну, ти ж розумієш, що на таку позицію, а саме це або офлейн, або сейфлейн, в тебе немає героя з блінком, це не мід, де ти можеш там квопу якусь пікнути, щоб цей тускар тебе не вбивав, не гангав через шарди. У Фенікс, і що це в нас буде виходить Shadow Demon п'ятої позиції. І знову Фенікс. Буде комбо з Феніксом, Марс Фенікс. Супернова, і цю супернову, оці от ультимейт Марса з його щити сейвлять. Ну, тобі щастить, Влади, на ігри Фенікса. Ти любиш цього героя. І зараз його знову забирають. Ну, насправді дуже сильно приймають. Ти так сказав. Ну, ти знаєш, Андрій, мені насправді багато героїв подобається. Ти просто так сказав, ніби Фенікс мій улюблений герой. Ні, просто на коли порівнювати Фенікса і Вічдоктора на цю позицію, то звичайно буде Фенікс в пріоритеті для мене. Ну, так, просто ми з тобою останній раз коментували. Була там історія Фенікса і Вічдоктора. Так. Тому так. Ну, поки що все дуже непогано виглядає в Team Liquid, все ясно, чітко, зрозуміло. А от в Secret тут може бути варіативність. Ну, так, дійсно, те, що по ролям все більш-менш зрозуміло у Liquid, але сам пік навіть у Liquid виглядає досить сильно. У Secret теж, от зараз 6 героїв, ну, сильні. Дивись, у Liquid ми бачимо досить сильний тімфайт за рахунок ультимейтів. У них є непоганий підсейв у вигляді ШД, а у Secret ми бачимо якусь агресію навіть з першої хвилини. Тобто тут у них, от вони взяли цього Фуріона на четвертий пік. Це, ми знаємо, зараз Фуріон може спокійно піти на мід. І в них вже виглядає, ну, і на офлейн, звичайно, але я до того, що якщо цей Фуріон буде на міді, у нього буде досить таки швидкий рівень і купа нетворців. Вони зможуть постійно, нон-стоп проводити якісь бійки з Тускаром і Enchantress, це взагалі дуже просто робити. Тобто тут, можливо, навіть Secret хочуть грати от таку, знаєш, гру нон-стоп екшена 24/7. Ми просто йдемо і б'ємося з ними. Як OG вчора демонстрував нам. Це був тотальний екшен в цій грі. Лондруїд. Ну це класика від Liquid. Лондруїд, Койква. Якби... І, до речі, непогано комбінується. Фір буде під супернову, тобто, щоб супернову не руйнували. І також фір в арені Марса, щоб ворожі герої просто вдарялися об неї.
отримували фізичну шкоду. Ти знаєш, мені це не варто забувати про койкву і лондруїда. Звичайно, не в кожній грі він там розвалює, але це дуже комфортний герой для ліквід. І от вони його забирають. І ти знаєш, раніше лондруїд був таким повільним героєм, тому що всі йому купували цей Radiance, який 100 років тобі треба підфармлювати, а зараз можна, в принципі, активно грати через фейзи, мом, мейлшторм, оці от предмети, і тоді вже лондруїд може з, десь з 12-ї хвилини допомагати. Плюс він досить сильно пушить ті самі вежі своїм самоном. Тому цікаво буде подивитись на Елда. Дійсно, ми рідко бачимо цього персонажа. Так, ну і last ban тут Monkey King від секретів, не хочуть проти нього грати. До речі, часто блокують проти якраз секрет Monkey King. Але я помітив, що Пупей вчора, він коли грав з OG, також блокував цього Monkey King. От вони про цього героя пам'ятають. Ну так, дійсно, Monkey King не потрібні взагалі майже предмети, йому буквально 4 тисячі нетворсу, і він може вже вбивати, ну, дійсно, будь-яку ціль на карті за рахунок того, що в нього є лайфстіл і оцей стан потім по всім. Також комбінація класна була б у Liquid, якби в них був Monkey King, це арена Марса і ультимейт Monkey King. Так, це було б ще більше. Це страшно, проти такого страшно грати. Та, це було ще більш би круто. Phantom Lancer. П'ятий блок, шостий, перепрошую, блок від Liquid. Ну і пішли в нас останні п'яті герої. Оооо! Ні, тільки не він. Брістабек. На останній, тепер на останній пік. Раніше він був на перший пік, тепер останній. Ні, ти знаєш, я вже бачив Брістла і останнім піком, і першим, і... Ну, не знаю. Невже не можна було взяти якогось більш? Хоча... Така ще одна... Ну, тут є лондруїд, розумієш? От є лондруїд, і шкоди має бути достатньо з лондруїдом. Плюс Марс, якщо в нього добре піде лінія, Фенікс. Тому, насправді, тут Брістлбек мені особисто не виглядає якось поганим. Ну, бачиш, вони взяли Брістлбека. Ну, я думаю, що це все ж керрі, а не мід Брістлбек. І вони якраз бачать, що у Secret такі активні герої, що вони там майже не будуть нічого собі підфармлювати. І Bristleback, в принципі, непоганий варіант, тому що у героя купа фізичної шкоди. Контроля наче тут вистачає у Liquid. Там десь Марс може підстанути з писом, є Пурше де. Ну, побачимо, як піде в нього. Мені теж, насправді, не дуже подобається цей герой сам по собі, але тут може спрацювати. Ну, а тут класика. Ліна для ніші. От, ми вже бачили багатьох лін, і мені особисто буде дуже цікаво подивитися на цього героя саме від такого гравця, як Ніша. Що він на ньому продемонструє. Тому що в основному його пікає Айсберг, і там, ну, де-не-де хтось може час від часу взяти. Як тобі ласт пік цей? Стандартна ліна. Насправді. Стандарта. Ну, дивись, тут і яйце можна розбити. Це так. Позитивно. У неї великий дуже рендж, в неї буде купа атак спіду за рахунок пасивки, і вона дійсно зможе руйнувати супернову. І проти Брістла, в принципі, теж непоганий варіант. Ліна. Магічна шкода. Ну, так, дійсно. Але ми ж знаємо недоліки цього героя, те, що у нього 1000 здоров'я, і він помирає за 2 секунди, якщо підставиться. Підійде якийсь... Дивись, от, ну, просто так виглядає. Ховає тебе Shadow Demon, ти мертвий. Там є спис, там є лондруїд, який... Ти можеш спробувати підняти? Так, ти можеш себе спробувати підняти в Еул, але навіть Еул Shadow Demon ультимейтом може спуршити тобі. Так що тут ліні може бути важко, але це ніша, друзі. Не забуваємо, що це ніша, і тому це трошки міняє всі карти. Ну що ж, перша гра матчу між Liquid та Secret розпочинається. Нагадаємо, що це офіційна українська трансляція турніру WePlay Пушка Ліга, або, якщо використовувати українську версію, Гарматна Ліга. І ми слідкуємо з вами за першою грою матчу. З вами Андрій Вайлен та Владислав Джастіс. Вмощуйтеся зручніше,
попереду сьогодні ще дуже багато класної доти. І, що найголовніше, якісної. Якісної, сподіваємося. Ну так, сьогодні мають бути дуже цікаві матчі. Да. Особливо ця зустріч. Та-та. Ця зустріч – це, напевно, такий центральний матч дня. Хоча, ну, потім поговоримо про хоча. Там цікавий третій матч буде для українського, власне, глядача. Я вже бачу, слухай, Андрій, я вже бачу, як зараз п'ята хвилина зай десь бігає під базою з своїми трентами. У мене вже флешбеки. Ну, подивись, чекай, я от, я не прав, здається, зай ще не грав на профіті. Чи грав вже? На Фуріоні? Так, ну, на цьому турнірі. А, ні, на Фуріоні. Там ні. Був Некрофос, був Брюмастер, хто там ще був. А от на Фуріона ще, здається, не було. Койква, хоч не виходить. Койква він забрав на то. А, він від, а, від медиком забрав руну, точно. Так, так, він від медиком забрав руну. Три руни для Ліквід. Ну, слухай, непогано. Ліквід молодці. Койква пішов на центральну лінію. Кріпів не блокує, чи в нього не вийшло щось, чи він це свідомо робив. Як ти думаєш? Я не звернув на це увагу, якщо чесно. Я знаю, що інколи виводять самоном собі оцю пачку кріпів одразу на міді. Але бачив, він же тут руну контролив, тому він просто його телепортнув. Ну а ця от тріплап у Secret дійсно одразу вони вирішили так поставити цих героїв. Тобто і Пупєй тут, і Тускар. Ну, можливо, приємно буде. Та, можливо, хочуть якийсь ферстблад, як завжди, під цим тек-тімом організувати. Традиційно. От. І з часом, можливо, Пупій піде все ж таки на топ. Та тут, скоріше, обзор піде, бо у Зая там це нормально, він під вежею з кріпами, це ж Фуріон, йому навіть класно, що він досвід отримує. Угу. Так, поки що спокійний початок. Вже курку захопив Пупій, торнадо починає накастовувати. Ой, яке ж воно неприємне, це торнадо. Брістл, боляче йому, торнадо, гамселить його, цей дикий крилан-батрач. І насправді нічого ти йому не дуже можеш зробити, тому що бити його тут інсаннія буде до завтра, але він просто закінчується. Він просто помер від старості. Від старості. Від старості. Пішов на той світ дикий клан-патрач. Ремнант на Брістла нападають Мікки, болячі чудові шарди, але там ФБ відбувається на топі. Тим часом Мікки помирає. От Ябзора. Ябзора чи зможе сплити інсанія? Ні, не виходить в нього це, і потрібно відступати. Ну, але ФБ хоча б... повільнення по Феніксу. Так, да, продовжують. Пішов Фейрік, але Ремнант поставили, і інсанія помирає. Ябзор добуває його, це мінус 2 тут. Агресія. На нижній лінії. Максимальна агресія. Але не встигли зробити First Blood на Брістлбеку. Зай вирішив допомогти трошки. Фіданути перше. Да. Так. Та, на жаль, ми пропустили це, тому що це одночасно відбувалося, друзі. Так. Але 2-1. Secret попереду, правда, First Blood все ж таки забрали Liquid. От. Пупей. Пупей починає шукати собі кріпів. Ой-ой-ой, знайшов цього огра з бронею. Трошки його понерфи, але тепер дає тільки 5. Тільки 5? Тільки 5? Всього на броні. Що це є 5 броні? Он... Так, а тим часом на нижній лінії Матумба так, трошки відходить. Тут просідає без свого саппорта. Тільки зараз Тускар повертається. У нього є Орбо Веном, тепер буде сповільнення дуже сильне по цьому ББ. Ну, але у ББ вже третій рівень і є Брасер. 900 здоров'я, можливо, навіть нафиркає, якщо будуть в спину бити його. І, можливо, навіть когось вб'є. Так, щодо броні. Он, наприклад, у Фенікса рідної броні 1. От, а ти кажеш, що цей додає тільки 5. Так, пішла атака по ББ. Міке. Починає фиркати. Це така собі. Воу, як багато шкоди він завдає. Правда, за трошки йде станчик від Кентавра, від Пупєя. І, але даблкіл від Міке все достається. Розвертався Пупєй, явно папі розвертався, потрібно було йому бігти. Run fools.
та? Але він чомусь це не зробив. І Брістл, друга... Підфідали. Та, підфідали свинку з Дончакою. І тепер цей Брістлбек виглядає непогано. Четвертий рівень вже є, спина на 2. Так, в нього все дуже добре. Ябзор тут дуже побитий, регенерації немає. От останнє танго пішло, ну трошки зараз відхилиться. Він буде явно чекати руни, тому що п'ята хвилина наближається, потрібно законтролити. Що у нас на центральній лінії, до речі, цікаво було подивитися. Ніша пробиває ведмедя і... Дивися! Тікай, тікай звідси, сказали Ніші. Ніша на своїй хасті побіг. Там обходить Ябзор, проставив віжен. Але в Ябзора немає сноубола, і йому важко закотитись на койку. Ще й засканували ліквіди, знали, що туди він підходить. Цікаві, до речі, обсервери, подивися, з'явилися. Від на топі. На топі, чи що тут відбувається? Ні, нічого не відбувається. Пупей хоче якогось кріпа красти, чи що його закривають, Пупей мені... Він руну, він два руна ішов. Він просто біг за руною, ну він тут зараз помре, до текстури його пробивають і з'їдають. По одній. А тут ще купа стаків. Тут є купа стаків, так. Тайга наробив їх. Ой-ой-ой, неприємно. Shadow Demon — це той герой, який дуже любить постакати. Власне. І ну, поки що у Liquid все так непогано йде, мені здається. Тобто в них вони витримали оцей натиск на нижній лінії саппортів Secret, і Пупій нічого не зробив, свою Enchantress, і Абзор поки що не може знайти себе. Ось тільки зараз він отримав третій рівень, у нього з'явився сноубол, можливо зараз спробує кудись викотитися, але проблема в тому, що у Койкви на міді є Savage Roar, і він завжди зможе фіром просто відігнати тебе. Руну ілюзії забираю собі Ніша, і Абзор сноубольчиком збиває тут. Койкві. Що він збиває, не знаю. Телепортувався десь, але ні. Не знаю. Значить, це мені щось здалося. Ябзор, шарди. Просто відходить. Просто відходить, продовжується. Тут спокійно Матумба здобуває. Ну як спокійно, Міки зараз його вб'є. Пощастило, 20 здоров'я. Просто спокійно його зараз вб'є. Спокійно його вб'є, так. Там кур'єр на автопілоті летить, так. Чи зможе Пупей його вбити? Ну, ні, законтролили, так. Інколи таке залишати буває. Матумбу, слухай, залишати Матумбу було поганою ідеєю, тому що він взагалі нічого не може зробити. Добив Пупей таки цього кур'єра, а там Солрінг летів. Неприємно. Ой-ой-ой. І як же ж так, тектім, б'ють імпетусами, закривають вайшардах, це дуже хороше вбивство, Пупей його робить. Попиталися далі, інсайнія тебе аут, чи зможуть йому збити? Нічим. Нічим збивати, сюди прителепортувався Зай, і потрібно попушити дружньо з інтенятками. Пупей телепорт. Якось підставився Брюсселбек, кур'єра віддав, вони бачили, що там, ну, йдуть вбивати цього кур'єра, він навіть його одразу законтролив. Він його таке враження, що законтролив, а потім знов, типу, а потім про нього забув. Центральна лінія, Тайга, Марс ставить арену, дуже хороша арена, сюди Койква забігає, з писом Ліну прибивають, Savage Roar буде, ні, там є, так, Savage Roar, закінчується дія арени, але Ліна мертва, Shadow Demon ховає тут ще і Пупей, але Пупей має жити. Як він такий, як він залишився такий фул хепешний? Ну, спис прибив його до дерева, щиточок від боксі, корінці таймінгові від Койкви, все проплачено. І все працює. 6-3 рахунок вже, двох героїв втрачають. Ой, ще ілюзію, тільки що Ліна зламала Аркейн руну на верхній лінії. А це вже все тут Мікі тільки що підформив, я так розумію, ці два стаки? Тому що вони зникли. Вони зникли, ну так. Значить, він їх підформив на нижній лінії, оу, били Фенікса. Непогано, Матумба робить просто ТП-аут, Тайга уже замахувався дізрапшеном, але передумав. Не встиг, точніше. Трохи так, не вистачило йому часу. Ну, дивися, наближається 10-та хвилина, можемо подивитися на Netforce і бачимо, що, як би це не дивно було, а лідер у нас в боксі, на своєму Марсі,
У нього там, виходить, було все дуже і дуже комфортно, а от якраз Зай 2400, більше ніж на 1000 золота в нього менше, він, пам'ятаємо, там і First Blood віддав, тобто насправді йому там не так і солодко було, хоча шостий рівень має. Дивися, як багато віжена зараз від Secret в ворожому лісі, весь ворожий ліс в вардах. Але я от не дуже бачу, щоб вони його якось реалізовували, цей віжен, поки що. Ну, він, типу, є, та й є, але якийсь туди ганк, щось зробити. Просто контроль карти такий собі. Цікаво. Вони, в принципі, затепачують, де знаходяться ворожі герої і можуть грати на іншій частині карти, при цьому знаючи, що їх якось не вб'ють там зі смока чи якось ще. Починають захоплювати заставу. Хороший ремнант, дуже хороший ремнант, шарди полетіли, але Боксі має перехопити, чи встигне? Ні, збиває йому, і обзор, і застава, але на топі встигли забрати заставу. Бійка розпочалася, арену закрили, Зая, боляче Заю, він намагається втекти, там Шедов Демона Матумба вбиває Тайгу, але Зая вбивають, корінці проходять, Астрал Степ, Боксі добивають, непогано, дабл кіл від Матумби. Шарди полетіли, але не закривають інсанію. Слухай, цей Void Spirit тут поки що дуже великий об'єм роботи виконує для... Ну, але в нього сьомий рівень, розумієш? У нього сьомий рівень. Тут не було Бріслбека, по-перше. І оця бійка за заставу, ну, тобто якось... Я розумію, що вони не хотіли віддавати... Ну, тобто їм потрібно було якось законтролити, але ну, чи варто було розмінювати героїв, кор-героїв на це, незрозуміло. Тому що, якби це помер якийсь Shadow Demon, добре, але у вас, коли Марс помирає, який був топ-1 Нетворса, як ти пам'ятаєш. Вже він, так, нам, так. Дивись на якому, буду на таке. 6-й позиції, 5. Койку. Закривають і вбивають. Просто лагунка, спокійно. Спокійно, без жодних проблем. Ну от, непогано. Перша лагуна від ніші, він виходить на першу позицію. Заробляє 310 золота за вбивство Койкови. І якось ніхто тут не підстрахував Лондруїда. Вежу намагається знищити. В боксі арена за 2 секунди. І що, Матумба на астрал, на свого ремонта посадив, десміляція, відходить ультимейт. Від Зая полетів і просто всі розходяться. Але у Ліквід зараз є і ультимейт Фенікса, і ультимейт Марса, можна якось скомбінувати, щось зробити. Головне, щоб це не Void Spirit був якийсь, який просто Астрал Степом, ну, це все заївейдить. Койква зібрав собі. От Ліну, Ліну потрібно вбити. Вона підставляється зараз на центральній лінії. Так, це такий дуже ласий шматочок Ліна. Ніша. Ніша, стан. Хороший стан. Боляче боксі. Стіки використовує, ставить захисну арену. Сюди залітає інсання, але супернову вирішили не ставити. Healing Self Марс застосовує. Йому його й обзор збиває брилами людяними. Спис, ну, ні до чого. Прикольно було б, якби спис прибивав до героя. Чи це було б неприкольно? Ні, ну можна було б зробити, що ти можеш проткнути одним списом двох героїв, і вони тоді як під солпайдом сповільнені, наприклад. Там Зая зловила на верхній лінії. Спрути не тір, Savage Roar, Зай, біль, його просто Мікки загриз. Якось так. На міді вежа 100 хп залишилось, Ніша намагається її добити, вже є у Ніші еул. Пішов пінгвін, зловили Фенікса, але там я Юка роздаїв. Так, там я б зор добив, тому що Ніша був під цими спірітами, чи як вони там, фаєр спірітами, так. І він там так, зараз б'ю, оу, тут стаки чиїсь, Фенікс настакав, оформлять секрет неприємно. Але сюди прийшов Мікі, каже, тут мої стаки, хлопці, треба щось робити. Давайте, в Еул його піднімає Ніша, і, ну, якось не дуже ці стаки формуляться. Там тим часом вже бійка починається з В. 2 секунди ультимейту Марс, так? Одна секунда, але немає блінка, щоб якось ініціювати гарно. Ну, і вони просто тепа роблять. Відходять з писом. Збили з писом. Тускару.
А Койко тим часом гризе Т1 на то на центральній лінії. 600 здоров'я залишилося. Ну, слухай, трішки вирівняли, мені здається, ситуацію Secret за рахунок от тих бійок якихось. Вежу знищили на центрі і на боті. І таким чином економічна ситуація залишається стабільною, хоча по досвіду Liquid вже 6 тисяч. 6 тисяч по досвіду перевага Liquid. По золоті там менше тисячі. Зовсім мало. От, якщо подивитися на предмети, Міке є вже Vanguard, Power Treats, 12 рівень. Забрав собі 2,5 до регенерації мани, звичайно, що Soul Ring. От, з протилежної сторони в Матумби, та як ти кажеш, епок, що нічого не з'явилося, ну, потихеньку виходить в дезолятор. Залишилось йому насправді зовсім небагато до дезолятора, 800 монет золотих. Ну, бачиш, ліквіди чекають, поки в них з'явиться у Койкви дезолятор також і Інсання телепортується, але ремнантом йому змивають, і Інсання помирає тут на нижній лінії. Пінгує зразу, що тут є варт, хлопці. Тут є варт. Я так розумію, він хотів забрати рунку. Ну, він не забрав рунку. Одну я... Дві я б зор забрав. Одну боксі і ще одну зараз... А, ні, тут чомусь немає. І зараз секрети в смоках будуть йти кудись. Тускар і Ліна використовують смок. Знають, що зараз 4 на 5. Лондруїд дуже далеко зайшов, на нього є віжен. І тут вже 4 героя секрет. Якщо Лондруїда навіть його, немає Boots of Speed, втекти тут буде нереально. Ну, проростає Фуріон, одразу пішов. Трансформ. Койква. Станом промахується Ніша. Койква. Брили. Закрили його. Лагуну одразу Ніша розряджає. Севедж Рор. Але щось нічого це не працює. Сноубол пішов. Сюди Міки заходить. Піддихло Койкві заряджають. Койква досі. Живий з писом. Боксі промахується. Койква все ж таки помирає. Але там вже Міки гамселить Нішу. Арену ставить боксі. Нішу з протек закрили. Ніша мертвий. Прекрасний супернова. Пупій не може її розбити. Але нікого не застанули, правда, там залітає спис, і Пупей, скоріше за все, повинен помирати. Телепортується, ні, Шедовдемон закрив там Ябзора, Ябзору боляче, на Ремнант Матумба посадив. Ябзор намагається на Сноуболі щось якось відступити, але ні. 3-1. От як. За Койкву то всі померли. За одного Койкву, а все через те, що він встиг використати форму. І насправді, якби там ще хоч трошки раніше підійшов Марс, можливо, навіть і Койква вижив би. Тому що дуже-дуже довго допомагали своєму ландруїду команда. Тут боксі Зая прибив до деревця, ну і все. Матумба бігає в інвізі поруч з Міке. І що, буде тут якесь? Ставлять в центрі, знають, що Матумба тут. І ну, мені здається, Матумба приїхав. Чи ні? Ще один центрі ставлять, боксі з писом пробувають, Матумба боляче, станчик непоганий від Ніші, в сноубол зловили, Лагуна заряджається в боксі, боксі дуже боляче, боксі помирає, Варлес Панч в Міке зарядили, там часу Матумба вже на тайгу напав, через Астрал Степ його вбиває і просто тепаут звідси робить. Як же ж він відіграє на цьому Воїд Спіріті, даблкіл від Ніші, Фенікса теж не відпустили, і один Міке тут залишається. Напевне, його не дуже захочуть тут бити. Койква просто фармить. Що витворяє? При тому, подивися, там три синтріки варт, і вони типу байтили його, але він все так, одно... Так, вони байтили, вони чекали. Так. Ну, у них вийшло, просто проблема в тому, що Матумба не сам там був, розумієш? Вони так його через Астрал і Спис застанили все ж потім. Не вистачило фокуса, плюс там Тускар його засейвив, Сноубол, після цього. Потім він ще й всіх повбивав там. А потім він всіх повбивав. Так. У них вийшло? Я б не сказав, що у них вийшло. Мені здається, у них зовсім не вийшло то, що вони там собі... Ой, який цікавий сентрі поставили, подивись. Так, я теж його побачив. А як його побачити взагалі? По ідеї? По ідеї, там ні, ну ти якщо будеш поруч, якщо ти поруч будеш стояти, то ти побачиш його. Просто що він в текстурах. Заходить, це дивно, що в цій ямі взагалі можна поставити оп, ну, варт. Це Dota 2? Що тут сказати? Це Dota 2.
Може, це взагалі випадково сталося. Але я не баха фіча, так? Новий спот для Варда. Цікаво, що буде, якщо туди обзервер тикнути. Він буде давати віжен по цій ямі, чи не буде? Ой, добре, тут на нижній лінії Тускар боляче спис, і його, скоріше за все, вбивають, так. Домінація вже від Міки. Кур'єра вбиває, окей. Лодруїд біжить, Койква з дезолятором уже там нападають, як же ж боляче, просто мінус Койква. Ой-ой-ой, а дезолятор того Вайтспіріта вже є. І багато шкоди він вже завдає, 20 шкоди взяв свіший талантом, там Нішашей був поруч з дабл-демеджем, навіть лагуну не використовували. От, і Лондруїд помирає. Марс стрибає, не виходить прибити до вежі, тому що її збивають. Просто стан по Марсу залітає, але непогане яйце, потрібно його БКБ просто Ніша 10-секундне активовує. Ну, але вони використовують ці ультимейти просто на те, щоб вижити. Це трошки... Насправді погане і яйце, і арена. Звичайно, вони хотіли якось скомбінати, щоб там хтось був в тій арені, але не вийшло. Ще й вежу втратили Т2 на міді. Неприємно і насправді складно. Дійсно, їм потрібно якось грати навколо Койкви, сейвити його, тому що це, звичайно, прекрасно, що у нього 8000 нетворсу, але всі ці 8000 в Самоні знаходяться, а не в Лондруїді. А у Лондруїда 1300 здоров'я, і якщо в нього немає цієї трансформації, яка додає йому ще стільки ж, він помирає досить таки швидко. Угу. Ну це ми пересвідчились щойно, як і наскільки швидко. От. І йому потрібно бути значно обережнішим. Потрібно йому бути значно обережнішим. Імпклоу у ведмедя духа, в Койкве Рінг оф Аквіл. Знають пушити нижню лінію, всі сікрети туди стягуються, і Шадов Демону потрібно тікати, якщо він, звичайно, не хоче померти зараз. Ну і подивися, Зай, в якого був поганий початок, в нього вже мека, Solar Crest. І в нього нетворс майже як в Лондруїда. А це, на секундочку, по суті, номінально, ну, центральний герой команди Liquid. Від якого дуже багато залежить. Заходять на Рошана. От. І знають зараз секрет, що вони б'ють Рошана і вирішили розмінювати лінію на Рошана. І, досить боже, таки швидко впадає швидко? Лінія. Там ще й цей вовк є ватажок зграє. Катапульта, і ватажок зграє, тенятка, брістли сюди телепортується, вже екіду забрали, хочуть доїсти казарму, чи зможуть це зробити, залишається тут секрет, вони не встигають, потрібно відходити, станчик непоганий, арену, але Батумбу не закривають в цій арені, він просто використовує астралстеп, в нього є ще один астралстеп, вгризаються в Ябзора, Сновбольчик заховався, телепорти пішли, Койква, Севич Жор не встигає використати, ну вбили Ябзора, але... Всією дружньою командою тут секрет відступають. Мілі барак залишився. Ще й вішну проставили. Ну бачиш, все ж таки Liquid тут, ну я не можу сказати, що вони в виграші, але егіда в них і лінія ціла, правда, Т3 немає. От, а казарма потихеньку регенерується, так що... Плюс-мінус, якщо враховувати, що це перша егіда, тобто там лише було, лише Aegis, то, в принципі, можливо, плюс-мінус рівноцінно. Ну так, вони, по суті, втратили тільки Тускара, це жоден з корів не помер, тому для Secret нормально. Ну і не можна сказати, що для Liquid це щось таке суперпогане, через те, що мілі казарма залишилась. Так, ну що там, до речі, в ліни БКБ, якщо не помиляюся, Shadow Blade. В неї Shadow Blade був після БКБ чи до БКБ? Я щось не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку є в неї цей Shadow Blade. І... Ну так, вона хоче зробити собі Silver проти Bristlebacka, проти Марса теж. Так, це важливо. Дуже. Цікаво, що саме ліна збирає цей Silver. А не там, наприклад, Зай. Ну Зай просто він. Поки він його. Ну Зай на команду, бачиш, він на команду. У нього артефакти на пуш під його ентів.
Аліна якраз це той герой, вона мобільна, вона швидко бігає за рахунок своєї пасивки, настакала і в Shadowblade побігла шукати цілі. Досить стандартний насправді для неї предмет, щоб бачать, знають, що зараз ніша знаходиться на верхній лінії, і ліквіди хочуть пропушити мід. Я тепер, коли бачу Ліну, зразу перевіряю її movement speed, я не знаю, це з тобою ми коментували, чи що відображався неадекватний, ні, це з тобою. У нас бігала Ліна, і в неї відображається, що в неї швидкість 310, бо поруч неї біжить якийсь там, не знаю, умовний саппорт, не знаю, хто там був вже. Грімстронг, наприклад, в якого написано, що movement speed 380, вона біжить набагато швидше, ніж він, але в неї 310 movement speed. Це було просто фантастично. Dota 2. Dota 2. Коли вийшов патч, починають зараз секрети розмінювати лінії насправді. Так. Вони розраховують на те, що вони швидше спушать. Але проти Лондруїда... Це така свінея, віки піднімають ВУ, але бой подогризає вежу, тут залишається Матумба, його закривають, там паралельно у нас дві йдуть бійки, відганяють уже ліквідів, а звідси відганяють сікретів, вони не догризли. Казарму має, Матумба боляче, його палять, висить на ньому урна, ставлять яйце, Матумба намагається зробити тип-аут, і він виживає. А тут ліквід теж відійшли. Ну дивися, просто розмінялися казармами мечників. Правда, тут майже з'їли казарму шеймагів. Але це треба врахувати, що тут лондруїд і Т3 ще з'їв. Просто там вже Т3 не було. Так, неприємно, неприємно трейдить так лінії. Рятує секрет те, що в них є ще Т2 на сайдлайнах. Але проти лондруїда втрачати мід неприємно, звичайно. Марс стрибає, прибили до списом. Тут сноубол, сноубол, чудово від Яблзора, щоб не закинути. Ага, заховав тут героя, Міки в нішу, вгризається, ніша БКБ використовує. Займ, Канс підхилив, і Матумба намагається вбити Тайгу. Тайга вже мертвий, Фенікса теж вбивають. Станчик з списом прибили нішу, Міки його добиває. Міки продовжується, спіріт весел закинули по боксі, там три часу шерди залітають. Зай уже... Матумби не має зарядів на стрибок. Так, Матумба потрібно, боже, як йому боляче робить Міке. Просто його з'їв 2-3 на користь команди Ліквід. Угу. І Егіда досі є. Угу. До речі, Егіда так от, досі. Неприємно проти ЛД втрачати мід через те, що от в таких от, на такій хвилині, коли твої герої відновлюються там по 70 секунд, по 80, він може просто зараз піти по міду з цим самоном і зруйнувати тобі Т4. Тому що цей його самон знищує абсолютно все. Я вже не кажу про те, що якщо їм випаде левелер, це можна забути, в принципі, як виглядають твої споруди на карті. 5200 шкоди завдав Брістлвек в цій бійці. Ну і слухай, Сікрет втратили двох корів, двох своїх головних героїв, а змогли вбити лише двох саппортів. І це зовсім погано. От. Енкейт підказує нам, що якщо туди варт поставити, видно тільки яму. Ага. Ну я власне питався, чи буде видно цю яму. Енкейт є. Напевно, в неї є вже досвід в цій справі. Розставляння вартів яму. Навіть доктор. Навіть докторі, точно. Поставити туди варт, і все буде добре. Enchanted Choir з'являється в залі. Слухай, якщо чесно, в мене якісь трошки з'явилися побоювання після цієї бійки за команду Сік. Побоювання? Побоювання, так. Я не впевнений, чи вони зможуть тут виграти. Якось цей Міки потужно дуже виглядає, і Лондруїд уже набрав дуже потужно оборотів. Ще недавно у нього було досить все проблематично, пам'ятаєш? А зараз вже блаширочок. Бачиш, оцей останній файт на знизу там між Т1 та Т2. У Ліни закінчилось БКБ, її одразу прибили списом до дерева, і там вже цей Брістлбек своєю атакою 350 її швидко її вбив. Ну і ти ж не забуваєш ще про те, що у самого Самон друїда там теж досить висока атака. І у них є і Дезоль, і Кіраса, то там 30-та хвилина. Фізичної шкоди дуже багато. Дуже багато фізичної шкоди. Ну от так як ти казав, ці
вежі другого рангу поки що рятують трішки команду Secret, їм не зможуть легко знести вежу, базу, трохи затримають. Так. У LD з'явився ще Abyssal, тепер він зможе станити Ліну в Блокінбарі. А Secret розбили смок, хочуть знайти цього самого Лондруїда. Тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, Лондруїда можна зафокусити, якщо бити героя, а не сама, не? Там тим часом Зайна правив вже Кірасу, Матумби є Аганім, має свій Orb of Destruction і виходить в Октарин Матумба, отак от, цікавий. Ну, Матумба знову, це Матумба, вчора він грав, що він там не збирав? Я не знаю, чи ти бачив гру на Джиггернауті, Дезолятор першим предметом. От, все як має бути. Ну ти знаєш, просто дивись, дезолятор, за дезолятор сідав. Дезолятор, він багато шкоди дає за такі, за не дуже дорого, розумієш? З писом прибили, може, просто два удари від цього ведмедя і все. І мінус Enchantress. Ну і нічого немає, навіть 1000 здоров'я і 8 броні. Так, це було дуже боляче, на жаль. На жаль, це було дуже боляче. Це пост 5 Enchantress. Але дивися, зараз ліквіди можуть просто зафорсити Secret назад. Вони, бачиш, кріпи по міду йдуть, і немає ніякого сенсу відходити для ліквід. Ну, подивимося, на топі хочуть Secret, точніше, Зай тут пушить і змушений мік сюди повернутися, в нього дабл демедж. Ой, він зараз це все тут підфармить, дуже багато грошей для нього. Нижня лінія, тайга, телепорт робить, збиває йому обзор, закидає брили і піддихало заряджає. До побачення, Shadow Demon. Тим часом на центральній лінії казарму треба рятувати. Пупей сюди, папі сюди прителепортувався, але казарму він таки рятує. Добив балісту, але в неї залишилося 33 здоров'я. Хоча тут внизу теж не набагато більше 192. Суперника. Ось. Скоро подорожника немає в команді. Подорожника немає, на жаль. Я вже сумую за подорожником, якщо чесно. Паладін спорт є. Ліни. Сільвер. Ну чому? Він же з'являвся декілька разів. Там було діло, ти правий. Було діло. Ну і що? В смоках йдуть Secret, але там Лондруїд вже в позиції. Натискати Savage Roar. Ох, який варт знову ставить агресивний пупей. На хайграунд просто. Ну вони нічого не бачать. Вони поки що, на жаль, от вони бачать там Shadow Demon бігає на базі і що? І зразу туди. Зразу туди. Матумба. Сентрічок поставили. Знає. Тайга знає. Тайга знає. Астрал Степ. Сайленс. І тайга. Заховати себе встигає. Ой-ой-ой. Боксі сюди стрибає. Астрал Степ використовує останній Матумба. Все ж таки добиває він тайгу. Але тут же Мікі вгризається і з'їдає Enchantress. Виходить, розмінялися саппортами і все. Тайга тільки відродився і знову помер. Він такий, ну я ж тільки-тільки з'явився. Ну, ти бачиш, Enchantress померла з трьох автоатак. Тому... Я не встиг навіть теж, побачити. В неї теж проблеми в цій грі, скажімо так, як і у Shadow Demon. Я слідкував, чи Матумба зможе втекти. Soul Booster приносить собі 425 здоров'я, 425 мани додає собі. На 15-му рівні він брав 80 до шкоди від резума пульсу. Такий талант. Ну і слухай, от 5000, які набрали Secret, от вони вже тримаються в районі там з 20-ї, можливо, навіть раніше хвилини, приблизно в цьому районі. А по досвіду Liquid досі лідирують. У них 10 тисяч по досвіду перевага, рівень вищий в команди Liquid. Подивися, як швидко падає Рошан. І насправді гра зараз буде дуже рівною. У Ліни з'явився Silver Edge. У неї в Quickbuy Rapira. Тут все так буде залежати від того, як вони зафокусять. Чи зможуть вони зафокусити героя під Silver Edge'ом. Але зараз вже у BB є Aegis. І в них ще один Abyssal, тобто в них і у Лондруїда, і у Бріслбека. Це контроль на цю ліну в Блекінбарі, її Блекінбар тепер взагалі юзлесний, можна сказати. І це проблема для Secret. І це проблема в Secret. Ну що?
Намагаються сплітпушити, бачиш, Зай постійно телепортується на верхню, на нижню лінію, щоб лінії були максимально під базою Ліквід, щоб їм було важче йти і пушити. Тому що якщо Ліквід підуть пушити, це GG за 10 секунд для якоїсь лінії. Звичайно, там буде спочатку Папі? Гліф, але після Гліф... Дастами засвітили. Палить його Фенікс, біжить сюди Койпа, Зебісола стрим. Ну реально, це не чесно, я не хочу на це дивитися. Ну так не може бути, вона там просто як кріп якийсь. Привилизаєшись песом, приходить сюди вже Койко, а він вже на топі. Тільки що був внизу, вже на топі прилетів Зай. Крутиться в власних деревах, думає, що ж я себе в кущах цих закрив. БКБ, і підходить сюди Ліна, непогано, хоче повоювати. Ліна теж включає Блекін Бар, розряджають Лагуну, Марс, але Марс живий, Ремнант посадив його, Матум, Мавен. Станчик знову ж таки від Ліни заховав Зай. А Койква всіх тут гамселить, добивають все ж таки та Боксі, Ніша дуже боляче, Койква гризе його цей ведмідь, Ліну з'їли. Так, втратить ведмедя Койква, але він викличе просто нового, а Ліна не може. А паралельно, Брістлбек руйнує нижню лінію. І, до речі, це все було просто без Брістлбека на секундочку. Ось такі от пироги, друзі. Ось такі от пиріжки. Ах, ну що? Там рожевий пиріжок побіг на центральну лінію. Це точно, це такий, знаєш, якийсь зараз... пиріжок на два рази вкусити. Там, де немає начинки. Без начинки, та точно якийсь зовсім прісний такий. Міке, болючи йому, Зебісола застане в Ябзора, Міке закрила Спродаха, Шардах, сюди залітає вже Інсані, але Міке мертвий, Егіда, це всього лиш Егідга, біжить сюди вже його команда, але Марс мертвий, можна повоювати, під хіл пішов, Спродах закрили, Міке, є в нього сокирка, прогризає собі шлях на волю, попій, тікай, друже, бо буде біда, і так він відступив. Ну слухай, безкоштовно втратили Егіду, Ліквід. 20 секунд до Ліни. Марс уже біжить. В нього телепорт на кулдауні. Щастить, що у нього телепорт на кулдауні. Ой, а ведмедю, подивіться, як боляче ведмедю. Ведмідь помирає. А це вже другий. Так, а це був другий. Про кулдаун. І пропав нетворс розміром в 20 тисяч. От просто так. Зник. Тікайте. Так. Евакуація. Ну, слухай. Дуже багато вирішує фокус в цій грі. Тобто, так, по силі героїв вони, можливо, і 50 на 50 десь, ці дві команди, але от фокус вирішує абсолютно все. Тобто, можна одразу швидко зафокусити ЛД, ну, його самона, тоді можна проводити бійку. Але якщо його не зафокусити, він один може вбити всю вашу команду. Аналогічна ситуація і у Ліквід. Вони, якщо почнуть з арени Супернови і або Абісалів, вони можуть будь-кого тут вбити, і цю Ліну, і навіть Войд Спіріта. Тому... От це якраз гра помилок. Хто більше допустить ці помилки, той і програв. Ну, насправді... Брістлбек починає робити собі Блекін Бар у нього. Майже сказав, є. Брістлбек починає робити помилки. От якби він там дочекався якось своєї команди, він, напевно, не сподівався, що отак от його можуть вбити. Він думав, що він... Безсмертний, що він довше проживе. А його, як бачимо, розібрали на запчастини досить швидко. У Марса не було телепорту, і все це дуже і дуже зіграло на руку Сікри. Тобто Ліквід зараз самі трошки подарували своєму супер. Майже всі предмети четвертого тіра вибили собі Сікрет. Три предмета, а Ліквіди навіть першого не дропнули. Та, Мінотавр Хорн, Вайтлес Шако, Таймлес Релік, оу! У Ліни є Таймлес Релік. Це чудово. А от Мінотавр Хорн чомусь ніхто не забирає. Дивно. Хоча Пупєй міг би собі взяти, а у Пупєя є телескоп. Пупєй, знаєш, він визирає ворога, так дивиться. О, Брістлбек, мені пора тікати, хлопці. Я побіг. Тут тим часом хтось когось зловив, Боксі, Матума зловив його з дабл демедж, намагається вбити, але є підхил від Фенікса, Боксі потрібно тікати, арена. Матума повертається, прибили його з писом до арени. Як же ж більше Зебісола стриває, ведмідь на нього. І це мінус Матума. Захотів зробити, називається соло кіл. Дуже круто прибив до арени. Uh-huh. Причому ми завжди зазвичай бачимо якогось. На цій арені прибивають, а тут ззовні. І, напевно, навіть Матумба не очікував такого, чи потім продовжили Забісова.
просто стрибнув на нього ведмідь і все. Ну тут Матумба трішки, як лампа. На мене, за руїни. Випала лампа. Випала зараз лампа для ліквідів. Дуже корисний артефакт, 400 здоров'я. Подивимося, його забирає Інсанія. 2700 здоров'я в нього стає, плюс ще й цей активна здатність її. Точніше, пасивна, перепрошую. Не активна, а пасивна. Тайга Сайбер... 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 Спайдер Лекс. Сайбер Лекс у нього. Хамок! Хамер! У боксі. До речі, а от... Койква міг би собі замінити. Прошу? Койква міг би собі... А, він вже, скоріш за все, принесе собі. Ти знаєш, для боксі це дуже класно виглядає. В арені ще раз прибити. Це дуже класно. Ні-ні-ні. Там я просто дивився, що у Team Liquid був Ninja Gear. І Койква зараз бігає досі з цим Рінгового Квіла. Можна було б замінити якраз на Ninja Gear, щоб ти лондруїдом постійно стояв десь в інвізі, ну, в смоках. А в ведмедя хай. Але чомусь ще де... Стрибнув, з Ебісала, Матумба, тільки відродився ще один Ебісал, просто раз Ебісал, два Ебісал. Ліну побачили, вони побачили Даліна. Пішов захував. Зрапша. Тайга захував, і Саня сюди полетів. Ніша, боляче йому в Сільверейдж заховався, але чи надовго це? Койква біжить за ним, зараз Savage Roar, баш, корінці, до побачення, дабл кіл. Ну не знаю. Якось все це дуже сумно. Останніх, оці дві смерті Матумби поспіль. Ні за що зараз помирають Сікрет, просто насправді. Це ж не була дійсно, якась бійка. Абсолютно. І дивися, їде дві катапульти по центральній лінії, можна з ними піти на базу до Secret спокійно. Навіть можна просто зайти по міду і почати бити або Т4, або якісь, ну, або нижню лінію. Вирішили зробити ще на одній лінії великих кріпів. З'їли, подивись, просто що робить цей відмінь? Ну так, вони просто зникають. Це демонтаж. Це демонтаж, це не демонтаж, це, я не знаю, вони йдуть Т4. Ліна не хоче робити байбек, який сенс в цьому, але все одно прийдеться. Все одно прийдеться, гліф застосовують, і гліф, звичайно, трішки врятує тут ситуацію. І якраз появиться Матумба, і тоді Ліна зробить байбек. От такий план. Уже тут Лондруїд, перепрошую, Зай, Ліна робить байбек, але тут стримають, тим часом Зебісла з писом прибувають до трону. Я б зормерт, в нього байбеку немає. Блекінбар використовує Зай, хоче вбити ведмедика. Ведмедику боляче, ведмедика вбивають. Будуть зараз перекликати, там часом у Зая рапіра. У Зая рапіра непогано. Зай в корінцях стоїть, рапіру втрачає, Матумба не забрав. Хто забрав рапіру? Хто забрав рапіру? Пістолбек. Пістолбек забрав рапіру. Вибачте, там трон падає. Вибачте, друзі, але на жаль... Дякую за рапіру. Так. Сказав пістолбек.